Груди Лари Крофт в свій час продали цю гру. Якщо ви думаєте, що це спрацювало тоді, десяток років тому, а зараз на це ніхто не купиться, то ви помиляєтесь. Сексуалізовані та напівоголені образи жінок роблять каси іграм і зараз. І аве, з вами Лєра, але я сьогодні майже не буду говорити, бо сьогодні нашими спікерами будуть виступати Нікатіка, Мйору та Алла Вуду Геймінг, за що ми їм дуже вдячні. А ви беріть щось смачненьке і приємного вам перегляду. І перше наше питання – для чого все ж таки сексуалізація? Для того, аби краще розкрити персонажа, чи все ж таки для привернення уваги гравців? Почнімо з того, що сексуалізація або сексуальна об'єктивація не є позитивним явищем, на відміну від сексуальності. Чомусь ці поняття часто плутають. Сексуалізація завжди мала на меті зобразити жінку як об'єкт для сексуального та естетичного задоволення, посунувши той факт, що вона є цілісною особистістю на другий план. Тож навряд чи сексуалізацію можна назвати елементом доповнення образу. Якщо хочеться зробити персонажку сексуальною, то це можна зробити більш реалістично, за допомогою цікавих звичок, характеру, манери говорити, можна додати якихось акцентів в одязі, але якось креативно, а не типово на грудях та сідницях. І позбавляти персонажку при цьому індивідуальності зовсім не обов'язково. Давайте розпочнемо з того, що використання сексуальної об'єктивації, особливо гіперсексуалізації, є маніпулятивним прийомом. Зазвичай еротика не має значення для сюжету і не покращує або не погіршує ігровий процес. Так, я дівчина, і мені подобаються привабливі прописані естетичні образи. Мені навіть подобаються гарні жіночі дубці, але, будь ласка, не пхайте їх мені так сильно в обличчя, тим паче без контексту. Як це, до речі, відбувалось із Tracer в 2016 році і її переможними позами в Overwatch. І, можливо, хтось спитає, а де ж ця межа між нормою і відхиленням? А тут, на жаль, немає універсальної формули. Бо все залежить від Всесвіту і того, наскільки та сексуалізованість гармонійно його доповнює або розкриває. Диявол ховається у деталях. Адже є, наприклад, студії, які дозволяють собі дивні експерименти типу верблюжого копиця жіночої моделі у PUBG, що свого часу стало гучним скандалом та змусило розробників вибачатись. І дякую, що прибрали. На мою думку, теза, що сексуалізація є інструментом завоювання аудиторії, вже втратила свою актуальність. Адже нікуди не дівся базовий психологічний прийом, характерний для більшості людей, який полягає в тому, що нашу увагу привертає щось дивне, заборонене або обмежене у доступності. Свого часу надмірна сексуалізація у рекламі, кіно та іграх вийшла на такий заосяжний рівень, що це просто перестало когось вражати або дивувати. Наприклад, італійські дослідники ще у 2020 році казали, що сексуалізація більше не працює. Вони досліджували реакції на рекламу з жіночим оголеним тілом і прийшли до висновку, що вона майже не впливає на купівельний намір чоловіків, а жінки тим більше реагували негативно. Отакої. Ігрова індустрія дуже любить гроші. У зв'язку з цим часто приймають рішення, які керуються наживою, а не моралью чи етикою. Так вже сталося історично, що більшість речей у соціумі були зроблені з акцентом на чоловіків, особливо коли ми дивимося за минуле. Наразі ситуація значно краща. І не секрет, що перші ігри такі дійсно захопили увагу саме чоловічої статі. Аркади 80-х років, звісно, були доступні і дівчатам, але тогочасне виховання зводилося до стереотипів, і все ж у стрілялки більше грали саме хлопчики. Для дівочої аудиторії навіть створили Пакмена. Він задумувався саме як забава для тих, хто в спідничці. Оце так несподіванка. Але як бачимо, гра отримала широку популярність не тільки серед дівчат. Насправді ж, спочатку головними героями відеоігр були переважно чоловіки. Жінки, скоріше, були виключенням з правил. Більшість сюжетів зводилося до того, що героїчні чоловіки рятують бідолашних дівчаток, як це Маріо, який бігає по замках і шукає принцесу Піч, Лінк, який рятує світ і паралельно принцесу Зельду. А говорити про велику кількість дівчат головних героїнь до середини 10-х років 21-го століття не приходиться. Це або другорядні героїні пані Бідося в біді, або помічник чоловіка у геройствах. Ігри, у яких жіночий персонаж був головним на ранньому етапі, це виключення з правил. Гучною є справа пані Пакмен. Так, існує гра про дружину Пакмена. Там фактично така ж фігурка головного героя, але з атрибутами жіночності. Довгі вії та рожевий бантик, ну і підмальовані губки, звісно ж, також. Даю вам гарантію, якби це була нова франшиза, а не продовження вже успішної, гра б не стала конкурувати за найкасовішу гру року 82-го року разом з Донкі Конгом. Існує думка, що головна героїня на той час не була такою привабливою, як головний герой, бо все логічно. Більш
більшість аудиторії геймерів 80-х і 90-х років складали хлопчики, і вони хотіли асоціювати себе з дужими чоловіками, сильними, гарними і грати саме за них. Тому створити відеогру, яка б стала популярною і приваблювала всіх хлопців і дівчат, було дуже складно. Певно, найуспішнішою появою жінки і головної героїні є Самус Аран в Метроїді. Вона зображувалася в екзоскелеті, і я впевнена, не всі відразу розуміли, що керують жіночим персонажем. Хоча, якщо гарненько придивитися на форми її костюму, можна помітити жіночі пропорції. Однак стать персонажки розкривається лише наприкінці гри. Можливо, саме в цьому криється її успіх. І в моментах, коли персонажка не носить свій костюм, в катсценах вона зображена, ну, дещо вульгарненько, фактично гола лише в білизні і взутті. І експерти називають її першою жінкою, яка не покладається на чоловіків і є повністю окремою ігровою одиницею. Та все ж таки вона сексуалізована поза своїм екзокостюмом, бо підігравала тогочасному суспільству, яке робило запит на красивих оголених жінок. Адже переважно більшість гравців становили чоловіки. У 94-му році взагалі існувала теза, що відеоігри – це щось для хлопчиків, від хлопчиків і про хлопчиків. Тому наявність Метроїду чи інших ігор з жінками все одно недалеко відходила від запитів чоловіків. Станом на 1998 рік проводили дослідження, які дали цікаві показники. З усіх найуспішніших ігор Nintendo і Sega на той час лише 15% ігор мали в наявності жіночого персонажа, як головного або як впливового напарника. Ще однією зіркою тих часів можна вважати Лару Крофт. Перша гра з нею вийшла у 96-му році, і Лара вже тоді виколювала очі своїми формами. Багато критиків писали, що така гіперболізована моделька персонажа відволікає гравця від професіоналізму головної героїні в галузі археології і ототожнює її з фігуристими панянками без зайвих звивин. Однак гра стала успішною не в останню чергу завдяки формам пані Лари. Меми про ту її варіацію 96-го року ходять і досі. І так, особисто я вважаю, що сексуалізоване зображення жінок в той період було спрямоване на привертання уваги чоловіків і збільшення фінансового прибутку. Загалом пік сексуалізації припав на період з 90-го по 2005 роки, якраз коли в кіно були схожі мотиви. Американська культура диктувала моду на звабливих жінок з округлими формами або принаймні звабливою харизмою. Це було прибутково, це працювало. Коли у 2005 році провели дослідження, з'ясувалося, що більше 80% ігор мали жінок або фактично сексуалізованих, або принаймні мало одягнутих, або таких, що були гіперболізовано красиві. У більшості випадків це все поєднувалося. Варто підкреслити, не виключно всі ігри були такими, але більшість однозначно. А так як сучасні люди виховуються більше медіа, іграми, кіно, телебаченням, необхідно коригувати таке транслювання жінок. І тенденцію, яка розвивається зараз, коли жінка вже не є об'єктом пожирання очима, а є сильною людиною з власним набором якостей, які часто перегукуються з чоловічими і в певних аспектах вирівнюють два гендери, і я вважаю це не добро. Друге питання стосується об'єктивізації та сексуалізації, між якими є безспірно тонка межа. І в чому ж вона полягає? На мою думку, відмінність полягає в тому, що сексуальність персонажки не затьмарює її індивідуальності і не робить цю рису центром уваги. Через об'єктивацію складається враження, наче все, що каже або робить героїня, насправді неважливо. Ніби єдина її функція – це тішити око або дарувати естетичну насолоду. Наприклад, коли героїню одягають в незручний або невідповідний ситуації одяг, ламають їй анатомію, створюють нереалістичні пропорції, або роблять так, аби в різних ситуаціях вона стояла в неприродних позах, які в реальному житті виглядали б щонайменше кумедно. В катсценах застосовують ракурси з метою акцентувати увагу на різних частинах тіла, що не зумовлено сюжетом, а зроблено просто для краси. Або створюють спеціальні ачівки, котрі можна отримати, зробивши якусь сексуалізовану дію, наприклад, зазирнувши героїні під спідницю. На мою думку, об'єктивація – більш ширше поняття, сексуальна об'єктивація просто його конкретизує. Сексуалізувати можна, не об'єктивуючи. Всі ці надмірно великі груди, неприродно тонкі талії у людей, оголені тіла, бронелівчики, незручний латекс та шорти-труси у героїні – це все має поступово уходити у небуття. Але я скажу чесно, особисто мені не подобається, коли претензії в сексуальній об'єктивації починають летіти в бік будь-якого більш-менш симпатичного жіночого персонажа. Адже коли ця персонажка не є пустишкою, вона представляє собою особистість, гарно прописана, викликає повагу, співчуття або навіть страх, а її рішення вдягнути костюм, що підкреслює сексуальність, можна раціонально обґрунтувати, об'єктивації вдасться уникнути. Але розглянемо інший випадок. Це вульгарні роботеси від славнозвісної кіперської студії. Та їм навіть не намагались надати риси характеру чи обличчя. Акцент зроблений саме на фігурі та сексі, які вони втілюють. Розробники гри наділили їх великими грудьми, широкими стегнами та тонкою талією. Ну і крім того, їхній дизайн натуралістично відображає оголене жіноче тіло.
Це, як на мене, типовий приклад сексуальної об'єктивації, і такого не має бути. Можливо, не свідомо, а лише переслідуючи інші цілі. Там кількість продажів, привернення уваги, але ігророби робили персонажів, головних і другорядних, надто звабливими. Тут знову ж таки повертаємося до бажання суспільства загалом. Пік еротичних журналів та сприйняття жінки як красивої ляльки з очевидними атрибутами п'ятого розміру припадає також на період активної сексуалізації персонажів у іграх. І чекати, що об'єктивізація не зачепить їх, було б нерозумно. Перший Відьмак взагалі має великі проблеми з цим. Тріс Мерігольд була дещо вбито змінена ігроробами і сильно відрізнялася від книжкового протеже. Від милої юної чеклунки, яка приваблювала своєю простотою, юнацькою зовнішністю в книжках, вона перетворилася ледь не на сексі-фурію, з корсету якої пнуться груди, а сама пані агресивно зваблює Геральта. Коли знову ж таки в книжках вона його любила дещо інакше. Ігророби порушували канон свідомо. В книжках Тріс має шрами на декольте і ховає їх за високим коміром суконь чи сорочок. В іграх ми всі пам'ятаємо ці сферичні округлості. Колекціонування еротичних карток також не робить добре ім'я грі. Гадаю, в ремастер-версії це приберуть. Адже мода давно пройшла, а сучасні тенденції можуть закопати успіх навіть якісного ремастеру наявністю такої колекції. Тріс, між іншим, досягла кар'єрного зросту. Від простої ігрової картки дослужилася до обкладинки плейбою. Nice. Версія персонажа другої частини трилогії дійсно прикрашала випуск польського Playboy за травень 2011 року. Хоча у другій частині Тріс все ж стала трошки скромнішою. CD Projekt хочеться порекомендувати трошки змінити персонажку в ремастері першої частини, адже сприймається вона там дійсно як щось дуже відокремлене від першого джерела. З об'єктивізацією жінок були проблеми і в GTA. Насправді достатньо аморальна гра, як на мене, і там проблеми не тільки зі сприйняттям жінок, але то інша історія. Наявність великої кількості легковажних дівчат-модельок, які символізували лише одне, змусила навіть мережу австралійських магазинів зняти гру з продажу. Об'єктивізація – це жахлива річ, адже зміщує акцент на сприйнятті дівчат. Це не якісь ляльки чи засіб для задоволення. Це обурливо використовувати персонажів в таких цілях, адже суспільство виховується в медіа. І наразі я вважаю наявність подібних карток, як у Відьмаку чи колекціону. Ванням плейбою, як у мафії, неприйнятним. Або принаймні забезпечуєте дівчат-геймерок таким дозвіллям. Жартую, це все ще неприйнятно. Третє питання трішки висловлює мою позицію стосовно цієї тематики. Ніхто не помічав Ларі Крофт розумного археолога, всі бачили лише груди. Тобто виходить, що сексуалізація образу може повністю його зруйнувати. Чи погоджуються з цим дівчата? Ну, зараз дізнаємось. Замість того, аби показати, що жінки можуть опановувати будь-які професії, робити круті речі, сприяючи закріпленню подібної думки в суспільстві, розробники наче навпаки намагаються показати, що це все неважливо, і справжня цінність жінки в прикрашенні оточення та втіленні чиїхось сексуальних фантазій. І, на жаль, це має вплив на реальне життя та стан жінок в суспільстві. Раніше студії нерідко використовували сексуалізацію як один з інструментів продажу ігор. Розробники звертались до стандартних ідеалів краси та максимально наближали до них своїх героїв. У деяких випадках жіночі персонажі наділялись навіть абсурдно ідеальними тілами, які дуже далекі від реальності. І в цьому контексті неможливо не згадати Лару Крофт 96-го року. Сприйняття цієї героїні було дійсно спотворено образом, який їй подарували дизайнери. Але я завжди у всьому шукаю плюси, і вони тут теж є. Адже свого часу Лара випадково вчинила революцію у геймдеві. Автор гри Tomb Raider Тобі Гард планував головного героя як чоловіка. Бо враховуючи поширений тоді наратив, що ігри – то виключно чоловіча розвага, ідея змусити чоловіків грати за жінку була схожа на комерційне самогубство. І лише побоювання за претензії від авторів Індіана Джонса змусило розробників змінити стать найвідомішого археолога. І революційність такого рішення полягає в тому, що шалений успіх Лари Крофт призвів до збільшення кількості жінок серед геймерів, а також серед розробників ігор. За даними компанії Eidos Interactive, 40% перших гравців Tomb Raider були жінками, що свідчить про зміну у сприйнятті ігор жіночою статтю. Лара показала світу, що ігри з жіночими протагоністами можуть бути успішні та економічно доцільні. Саме після Tomb Raider в іграх з'явились інші сильні супердівчата – Керіган, Сільвана, Байонета та інші. Це навіть назвали феноменом Лари. До її успіху геймплей більшості ігор будувався на тому, що жінка слабка і вона потребує порятунку сильним чоловіком. Але впевнена, що сьогодні в наших реаліях та популярність Лари Крофт навряд чи б змогла повторитись. Хоча я й рада, що в наступних частинах гри їй нарешті видали штани. І вона не стала від цього менш привабливою.
надмірна сексуалізація будь-якого персонажа, а чоловіки також їй піддаються, не сприяє ототожненню його як професіоналу. Хоча інколи завдалим імплементуванням неагресивна сексуалізація може привертати увагу до діяльності персонажа. Тут, певно, все залежить від того, наскільки розробники перестаралися з візуальною складовою. За бажанням задовольнити гравців, творці часто насичують головного героя чоловіка ідеальними рисами. Чоловічі персонажі завжди є сильними, мають накачане тіло, певні переконання, які роблять їм моральний фактор. І наявність сексі-деталей для головних героїв робить їх ще більшими героями. Адже хто може пройти повз такого соковитого відьмака, який і героєм є, адже люди рятує, і має такий прес. Чесно кажучи, можна забути, що він вбивав людей біля шинквасу просто за те, що вони казали в його бік щось негарне. Кратос також може хизуватися м'язами, може бути сексі-чоловіком, але при цьому тим ще засранцем і серійним вбивцею, але дрібка сексуалізації занижує градус засудження персонажа. З приводу професійності, знову ж таки, можна дійсно закрити очі на прописані професійні якості персонажу, як у випадку перших ігор по Ларі Крофт. Адже до частини Tomb Raider Legends Лара дійсно мала риси гри про красиву жінку з виразними формами і її пригоди. Хоча розробники запевняли, що робили це ненавмисно, аби нібито привернути увагу гравців. Ні, це не так. Думаю, найчастіше якраз доповнення героя сексі-рисами слугує, аби привернути увагу до нього і додати цього шику до персонажа. Ось вона, Ада Вонг, неймовірно володіє зброєю, має вражаючі атлетичні дані і виглядає спокусливо у цій сукні з пістолетом. Хоча без сумнівів, коли градус гарячих персонажів пішов на спад, а в індустрії з'явилося більше реалістичних і скоріше героїзованих жінок, стало набагато краще зрозуміти, яким є персонаж насправді. Дивлячись на Елой, у нас немає питань про її зайнятість, адже нічого округлого і що трясеться не відволікає нас від її подвигів і зайнятості. Але ця тенденція набула значуща з середини 10-х і активно набирає оборотів зараз. Вдалими персонажками, які відповідали категорії гарний та цікавий персонаж, а не історія для привернення уваги, стали і Елізабет з Біошок, і Елі з The Last of Us, хоча її шлях починається взагалі дитиною, Циріла у Відьмаку та Джейд в Beyond Good and Evil. До цього ж ми мали очевидну проблему, коли головна героїня гри стає відомою завдяки своїм гіпертрофованим формам, як от Лара Кроу 96-го року. А, наприклад, Ейпріл Ріан із гри The Longest 1990-го року, яка має більш фемінні риси і носить бра меншого розміру, вже не є такою популярною і впізнаваною. Насправді справа з Ларою Крофт є показовою, і якщо раніше вона сприймалася більш фаново і дійсно об'єктом сексуалізації, то в сучасності ті старі ігри краще сприймати через призму «як робити не треба». Адже останні ігри, де персонажка розкривається з іншого боку, є дуже гарними, але, як бачите, можливо, не такими успішними. Адже Лара виглядає більш реалістично і менш звабливо. Четверте питання стосується стереотипів. Ми постійно бачимо їх вплив на суспільство, а також бачимо, як люди себе асоціюють з ігровими персонажами. І якщо усі жінки в іграх буде 90-60-90, 10-й розмір груди, мегарозумна, кмітлива та дотепна, чи не викличе це деструктивного сприйняття самої себе у жінок, які грають в ігри? І чи не викличе це хибного образу в головах чоловіків, які також грають в ігри? Тож, питання стосується того, чи може оця нездорова сексуалізація психологічно повпливати на людей, які грають? Сексуалізація встановлює нереалістичні стандарти краси і поведінки для жінок. І, на жаль, цьому сприяють не тільки відеоігри, а також фільми, реклама тощо. Бо все вище згадане формує оточення, в котрому виховують жінок десятиліттями. Це поступово перетворює жінок на об'єкт естетичного та сексуального задоволення, а також позбавляє індивідуальності та підтримує стереотипи. В свою чергу, вже неодноразово підіймалась така тема, як одноманітність моделюк ігрових персонажок. І це одна з дійсно серйозних проблем, котра може викликати спотворене сприйняття власного тіла та навіть певні розлади. Я скажу чесно, я ніколи себе не асоціюю з персонажами, якими граю чи то зустрічаю протягом гри. Ну хіба що моя синя троліха з Варкрафту, бо нею я грала майже 10 років. Так що ні, це не моя історія, я скоріше спостерігаю за ними та їх розвитком збоку. Я вважаю себе сформованою особистістю, яка не буде імпортувати собі в голову певні образи, як я маю виглядати. Та й мій чоловік, який з дитинства грав в усі типові для того часу ігри з типовими, зухвало одягненими, пишними героїнями, теж, здається, не шукав собі таких дівчат, а обрав таку собі звичайну мене. Тому, на мою думку, все залежить від рівня зрілості людини. Але це була мова про мене, і я не заперечую вплив медіа на реальність. Будь-яке мистецтво, будь-який продукт, всі джерела інформації навколо нас формують наші уявлення про людей і про світ. Чим більше суспільством просувається якась ідея, тим більше вона формує погляди людей і особливо дітей та підлітків.
І якщо зображення жінок в іграх, так і у всій поп-культурі, залишиться просто відбитком сексистських штампів, то саме ці стереотипи і формуватимуть в певній мірі їх особистість і світогляд. Гіперсексуалізовані образи можуть негативно впливати на самосприйняття дітей та підлітків та їхнє ставлення до себе. Діти можуть порівнювати себе з цими ідеальними образами, зіштовхуючись з неможливістю їм відповідати. А все тому, що вони ґрунтуються на бездоганності, якої не існує в реальному світі. У такі моменти вони починають відчувати дискомфорт, висувати більше претензій до свого тіла, а це вже призводить до скутості, заниженої самооцінки, соціальної ізоляції, депресії, харчових розладів і самооб'єктивації. Гравці майже завжди асоціюють себе з тим, ким вони керують. Ця ідеалізація головних героїв, чи то жіночих персонажів, чи чоловічих, вона працює в обидва боки. Дівчата жінуться за стандартами краси Єнефер, хлопці за Геральтом, для прикладу. Наразі у 20-х роках тенденція зображення і жінок, і чоловіків дещо змінилася. І від еталонних качків і худих красунь все йде до реалістичних фігур, округлих облич і навіть наявності волосся на обличчі у дівчат, як було у Елой в останній грі. І суспільство реагує на це не завжди позитивно. До тієї ж Елой було багато негативу, коли в одному з трейлерів ігрово зобразили її дещо не такою худорлявою, як було у попередній частині. Складається враження, що люди хочуть мати цих ідеальних аватарів, до яких могли б уподоблювати себе, але насправді це породжуватиме лише неправильне сприйняття себе, своїх особливостей, рис обличчя, ваги зросту і таке інше. В ідеалі люди мали б відокремлювати побачене на екрані від життя, адже фактично все, що ми споживаємо в медіа, крім новин, є вигадкою або перекрученою правдою. Кіно показує нереалістичні події, ігри також далеко не відійшли. Відмежовувати вигадку від життя варто, але не у всіх це виходить. Часто ігри є формою ескапізму, настільки вони звабливо кращі, ніж наше життя. А коли люди розуміють, що живуть зовсім інакше, це частенько може вилитись у депресію або принаймні в апатію і розчарування. Можливо, тому їм інколи болісно сприймати зміну улюбленого персонажа, але аби не загострювати проблему, варто триматися цього курсу на реалістичність. У нас вже є покоління, яке виросло на Барбі і сідало на дієти в 10 років. І чоловіки, які свято вірять, що красиві жінки – це 40 кілограмів без волосся на тілі і з 36-м розміром ноги. Хочеться запитати, чи все з цими чоловіками окей, бо це параметри тінейджерів, але не середньостатистичної жінки, які за 25 років. Медіа диктує нам моду на життя, і медіа ж здатна змінювати стандарти краси. Тому так важливо нести правильні сенси і руйнувати міфи, які вкорінилися в мізках людей. Хтось каже, що у жінок все нормально, і ніхто не має на меті їх скривдити чи не врахувати їхній голос, але чомусь суспільство обурюється, коли у вигаданій грі без чітких канонів головного персонажа можна обрати – грати за чоловіка чи грати за жінку. І на релізі маємо 1000 невдоволених коментарів, хоча чому це неправильно, вони чітко пояснити не можуть. Це просто приклад того, що варто слідкувати за тим, що транслює медіа, і тримати руку на пульсі, аби не заплутатися у неправильних наративах і не нав'язати собі викривлених думок. Ніхто ж не каже відкинути секс геть, але варто триматися середини і не занурюватися надто глибоко, аби не втонути в деструктивності. Красиві жінки та чоловіки мають бути на ваших екранах, аби виступати стимулами. Однак не варто викривляти їх і гіперболізувати до нереальних характеристик. Також в розрізі цієї тематики я вирішила поцікавитись дівчат, чи вважають вони, що якраз таки зменшення сексуалізації і акцент на колоритних, цікавих, неординарних образах жінок, де на першому місці будуть їх професійні навички і розумові здібності, може краще повпливати на ігрову індустрію. Вже зараз можна спостерігати, як ситуація поступово змінюється. Якщо подивитись назад, то можна зрозуміти, що становище жінок у відеоіграх значно покращилося. Ми все менше бачимо безпорадних жінок у біді, котрих обов'язково прийде і врятує сильний чоловік. Менше негативних образів жінок, таких як повії, стриптизерки, карикатурні феміністки, дружини, єдина функція яких тільки очікувати на чоловіка вдома. Або жінок, які слугують радше прикрасою, ніж особистістю. Там бачимо все більше різноманітності. Дівчат і жінок, які в першу чергу є цікавими людьми з різними захопленнями, професіями, характерами та зовнішністю. І я щиро вірю, що в майбутньому цього розмаїття стане тільки більше. За вікном 2023 рік. Увесь світ, окрім комуністичних помийок, розвивається. Інтернет дає можливість за лічені секунди задовольнити усіх тиві цікавості без необхідності витрачати гроші на ігри. Це ж не часи, коли єдиним джерелом сексуального контенту були піратські відеокасети, що батьки старанно ховали на антресолях. Серйозно, увагу якої категорії людей на великий проміжок часу може привернути надмірна сексуалізація?
Та я розумію, що моє ставлення до цього питання – це не аргумент, тож пропоную глянути трошки статистики з чудового сайту SteamDB. На початку лютого відбувся гучний реліз Hogwarts Legacy. І якщо відносно якості гри та її оцінки, думки у кожного свої, то думаю, усі погодяться з тезою, що світ має потужну базу лору, а персонажі там точно не сексуалізовані. Статистика SteamDB демонструє 40 тисяч щоденного онлайну. Для двомісячного релізу, розрахованого на одного користувача, це вельми поважний показник. Та є й протилежний приклад. Одна недолуга студія випустила свою гру про Радянський Союз. І оскільки сюжет та світ цієї гри настільки ж яскравий, як і смак радянського пломбіру за 20 копійок. Ну дивись, в принципі, в СРСР не так уже було й погано. Та, блять, погано там було, хуйово там було. А розробники, мабуть, продовжують жити у 80-х, то й увагу геймерської аудиторії вирішили завоювати надмірно сексуалізованими роботами. Грошей в рекламу кинули стільки, що навіть голівудські актори їх рекламували, а як результат маємо лише 2 тисячі щоденного онлайну. Якщо ви думаєте, що роботизоване майбутнє просто не здатне тягатись популярністю із всесвітом Джоан Роулінг, то нагадаю вам про кіберпанк. У цій грі багатько сексуалізації, але вона чудово вписана у всесвіт, історію та є невід'ємною гармонійною складовою кіберпанку як жанру. І не дивлячись на давній реліз та купу технічних проблем, кіберпанк має свої 18 тисяч онлайну. Гаразд, як останній приклад з цифрами, хочу зазначити для порівняння другий Red Dead Redemption. Не дивлячись на солідний 2018 рік старту, реалістичність зображення жінок цієї гри краще за більшість цьогорічних релізів. Тож цей вельми цікавий та деталізований ігровий світ без сексуалізації досі щоденно утримує увагу 40 тисяч геймерів. Тож маю надію, що я достатньо помучила вас цифрами, аби моя думка виглядала хоч трохи обґрунтованою. Сексуалізація зараз не впливає на успіх гри. Просто не всі розробники ігор доросли до рівня, щоб зрозуміти той факт, що демонстрація сексуального тіла просто як об'єкта без багатьох сторонніх чинників не здатна утримувати увагу здорової дорослої людини. Тенденція до зображення реалістичних жінок як людей, а не об'єктом для втіх must-have. Насправді ж не все так жахливо. Це не основоположний атрибут жанру, на якому будуються створені жіночого персонажа у відеоіграх. І в період пікової сексуалізації в геймінгу ми мали гарних героїнь, які не тицяли гравцеві в монітор свої викулювачі очей. Принцеса Зельда, Алікс Венс чи інші подібні дівчата були виключеннями. Але все ж у більшості ми пам'ятаємо Лару Крофт чи тих звабливих ельфійок у Вов з кольчужними бікіні. Ті відеоігри, що виходять зараз, ставляться до жіночих персонажів конструктивніше, адже і сам жанр відеоігр увійшов в іншу сферу. Точніше, з'явилося більше ігр, про які можна сказати, що це мистецький доробок, який має сильне сенсове навантаження. І крім атракціонних ігор, маємо ще й серйозні продукти з сильною сценаркою. Тому і роль жінок змінюється, і на мою думку, на краще. Персонажі стають краще прописаними, мають свої історії, переконання, погляди, які вплітаються в загальний сюжет і роблять відеоігри загалом якіснішими і цікавішими. Безумовно, ця тенденція породить ще багато ігор на кшталт Hellblade, Life is Strange, Кена, де ми бачимо в першу чергу персонажа, а не об'єкт. А якщо комусь захочеться показати жінку в усій красі з елементами сексуалізації, краще ґрунтуватися на Леді Димітреску, яка хоч і має переконливі аргументи, але не є надто знапащеною цим гріхом. Ну і останнє наше питання стосується того, чи потрібно все ж лишити часткову сексуалізацію. Чи все ж таки можливо знайти той баланс між сексуалізацією та об'єктивізацією? Як на мене, саме сексуалізація позитивною бути не може. Сексуальність – то вже інша справа. Як я вже казала раніше, в тому, щоб зробити персонажку сексуальною, насправді немає нічого поганого, просто необхідно краще придумувати характери та образ героїнь в цілому, аби все було гармонійно. Як ми вже бачили на прикладі багатьох персонажів-чоловіків, це цілком можливо. Коли герой сильний, впевнений в собі, має круті навички та добре прописану історію, і при цьому є сексуальним. Тобто рішення насправді вже тут, просто потрібно трохи бажання та зусиль, аби знайти баланс. Я проти крайнощів у всіх сферах життя. І, можливо, я зараз отримую купу хейту, але я не вважаю, що потрібно зараз, раз і назавжди радикально викорінити сексуалізацію персонажок як таку. Все це мається робити м'яко і поступово. Суспільство має звикати, воно росте, дорослішає у своїх поглядах, і якщо ще 15 років тому зустріти напівголу NPC то було нормою,
то зараз таке явище можна зустріти все рідше і рідше. У всьому має бути міра. Коли привабливість персонажки вдало передана, вплетена в сюжет і навколишнє середовище, а не головніше поєднана з купою інших рис, як то інтелект, якісно прописаний характер, манери, навички, історія, то це вже викликає зовсім інші емоції. Та я вже казала, що сексуалізація може бути без об'єктивації. Одні з моїх найулюбленіших персонажів – це Керріган із StarCraft, Сільвана із WarCraft та Моріган із Dragon Age. Вони безумовно сексуалізовані, але це не сама їх сутність. На мій погляд, їхня головна фішка – це глибока пропрацьована історія. Тому що наскільки б сексуалізований не був би персонаж, цікавість до нього продукує саме сюжетна лінія. На жаль, попит на сексуалізацію досі є. А навіть якщо західні компанії повністю відійдуть від будь-якої сексуалізації персонажів у своїх іграх, їх місце дуже швидко займуть ті, кому сучасні наративи взагалі не цікаві, адже гроші і просування своїх ідей цікавіші в рази. Я кажу про китайський геймдев. Вони досі не гидують створювати у своїх іграх героїнь з 8 розміром грудей в напівпрозорому бронелівчику. Тільки в їх випадку ті ігри ще можуть нести в собі пропагандистську пов'язочку. І це фу-фу-фу. Не можна табоювати якісь речі радикально. Потрібно завжди пояснювати, чому щось є поганим. Сексуалізація як сама по собі, якщо вона не є акцентною чи основною рисою у проєкті, може існувати, аби приправляти персонажів цією харизмою. Однак варто керуватися правилом «не нашкодь» і «не зіпсуй». Раніше до сексуалізації бігли, аби притягнути увагу людей і на цьому заробити, адже це було популярно, особливо в країнах, де тільки впала цензура і залізна завіса, а потік західного продукту линув рікою. Там брали без розбору все, що було новим і незвіданим. А от коли суспільство наситилось і стало більш вибагливим і перебірливим, воно вже не прагнуло такої кількості грудастих дівчат чи накачаних чоловіків. У моді зараз знання, складна форма та сенсове навантаження. Якщо ви хочете створити персонажа або показати губні риси або за його допомогою донести конкретні сенси, можна використати будь-яке забарвлення. Якщо метою є додати персонажу харизми, аби підкреслити його власне «я», дрібка сексуальності буде доречною. Однак повертатися у минуле і створювати продукт на велику аудиторію в такій обгортці – це рішення провальне. Всьому має бути міра, і головне її відчувати. Якщо ж те, що ви створюєте людьми, считується неправильно, і закладені вами сенси потонули у сприйнятті вашого героя як ототожнення збудження, ви щось зробили не так. Хоча я впевнена, що по інерції такі ігри ще будуть виходити, але, скоріше за все, їх загубить відгук спільноти, яка змінюється разом з тенденціями. Ну і на цьому все. Я вирішила не розтягувати хронометраж і просто скажу, що погоджуюсь з думкою, яку виказали дівчата. Ми їм вдячні за колаборацію, а вам за перегляд. Обов'язково тисніть лайки та пишіть в коменти, чи співпадає ваша думка. Якщо ні, то буде цікаво почитати. Гарного дня!